працювати чи не працювати? Ось дилема українських пенсіонерів, особливо щасливих власників спецпенсій. А це народні обранці, судді, прокурори, а також держслужбовці та прирівняні до них особи. Якщо такі громадяни оберуть роботу, пенсію на цей час отримувати взагалі не будуть. На Хмельниччині наразі з'явилися ті, хто вже зробив свій вибір. Зокрема, це деякі працівники управління цивільного захисту облдержадміністрації, де 80% спеціалістів – військові пенсіонери. Наразі більшість з них написали заяви на звільнення за власним бажанням. Бути елітним пенсіонером і працювати – нині це розкіш, вирішили у Києві. До того ж, це практика країн ЄС. А в Україні потреба економити нині ще гостріша. До прикладу, у військових пенсіонерів облдержадміністрації розмір пенсії – близько 6 тисяч гривень. Водночас заробітна плата більше як у 2 рази нижча. А ось для пересічних працюючих пенсіонерів наслідки реформи не будуть настільки відчутними. Вони відтепер отримуватимуть 85% від нарахованої пенсії, але не менше ніж 1423 гривні. Світлана Русіна, Михайло Габрух для інформаційного випуску.